Юля, заходи давай. Перш ніж того, ми можемо ось. Добре, я вже щось виграв. Виграв. Це скільки? Скажи, що це наша. Це наша людина, яка тут сьогодні грає. Скажіть, будь ласка, як вам вдалося і чи вам хороші на роботі? Є дівчата, бачите, через вас вже немає. На цьому відео видно, як рівненські активісти разом з місцевими журналістами завітали до грального закладу, що по вулиці Княгині Ольги. На картинці також видно, як на гроші грає підставна особа. Журналіст Вікторія Мамутюк говорить, що нещодавно звідси було вилучено 35 гральних автоматів. Однак за рішенням суду вони були повернуті, адже правоохоронним органам не вдалося встановити особу власника закладу. Вже пройшло декілька місяців, вже, мабуть, 2,5 місяці пройшло. Не знаю, чи слідство триває. Наскільки мені відомо, вже навіть це кримінальне провадження закрите. По всьому місту відкрито, абсолютно у нас функціонують гральні заклади. Як тільки активісти опинилися в приміщенні, відразу ж зникло світло і вся техніка була відключена. Пройшовшись по приміщенню, видно попільнички зі свіжо викореними цигарками та барну стійку з алкогольними напоями. Після побаченого журналісти тричі зателефонували у міліцію. Півтора години очікування і слідчо-оперативна група все-таки приїхала. Перед приїздом правоохоронців прийшов незнайомий чоловік, який представився другом власника даного закладу. За його словами, власника у місті на даний час немає. Про те, що тут грають на гроші, вперше чує. Каже, активісти все вигадали і взагалі не розуміє, чого вони тут знаходяться. Ми вже вам пояснювали, я можу прийти до вас додому, і також реєструвати в цілому інтернеті щось. Ребята, і справи використовування, будь ласка. Угу. Просимо людей покинути заклад. Не просили. Виходимо, кажемо, що дуже довго часу займається все. Міліція зафіксувала заяву представників ЗМІ і пообіцяла розібратися в ситуації. За вашою заявою буде порушено кримінальне провадження, в рамках кримінального провадження буде все проводитися необхідні слідчі дії, буде проводитися допити, можливо, необхідний обшук і інші слідчі дії для встановлення фактів. Закриють гральний бізнес у Рівному чи ні, покаже час. Павло Невесенко, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.